Бабаченко, Антон, привіт. Сьогодні була цікава гра, рівна гра, але ви втратили перемогу. Як ти вважаєш, чого не вистачало для того, щоб знайти той результат, який ви вже давно шукаєте в цьому сезоні? Мені здається, те, що ми почали вигравати перші. Це перша гра за весь сезон, коли ми перші забили, почали проявляти ініціативу, і, на мою думку, ми чуть-чуть перегоріли вже після першого тайму, коли повірили, що ми виграємо. Фізично ти маєш на увазі? Чи якось морально? Спочатку морально перегоріли, коли перший дурачок зайшов і другий. Ну, дурачок в плані такий собі гол. Вже там і морально перегоріли, плюс фізично. Що призводило до того, що в нас перестали виходити паси, правильні забігання, і перестали, правильно закривати зони, щоб призводити до третього голу. Це те, що, на мою думку, не хватило для того, щоб перемогти. Ця гра буде мотивацією для наступної, чи може ні? Весь сезон буде мотивацією для наступного. Ну це добре, чекаємо наступного. Дякую, до побачення. Хоменко, Олександр, привіт. Важлива перемога. Тренер сьогодні не зміг приїхати, важко йому було на суботу, я знаю, але ви без нього робите такий результат. Я думаю, це подарунок. На твої плечі впала серйозна відповідальність. Як ти вважаєш, завдяки чому вдалося сьогодні перемогти і як тобі гра від своєї команди? Я задоволений своєю командою на 200%. Хлопці повністю виклались, хлопці зробили все, що могли зробити. Протягом сезону ми молода команда, ми провели дуже величезну роботу, щоб досягти такого результату. І для нас дуже важлива ця перемога. Тому я дуже вдячний моїм хлопцям, які вийшли зі мною, які боролися до останньої секунди. І ми будемо рухатись далі, розвивати ще далі. Да, як у вас, які думки з приводу наступного сезону? Як ти вважаєш, такі ігри, в яких ви перемагаєте, це мотивація ще більше, додається мотивація? Чи може якось вона навпаки заспокоює і каже, так ми на вірному шляху, там можна і розслабитися? Ні, я б сказав навпаки. Такі перемоги, вони нас ще більш підпалують. Рухатись далі, тренувати ще більше, досягати ще більших висот. Тому такі перемоги стільки плюси. Дякую за інтерв'ю. Вам також дуже дякую, хлопці. Гарного дня.